prosiły do was tam o Polak i... Так, значить, основне вже всі, в принципі, знають ресурс, який буде допомагати нам систематизувати інформацію, обрати основне, і ми самі зможемо зробити висновки і проаналізувати. Яку проблему ми вирішуємо? Зараз інформації є всюди, вдосталь, безліч, сьогодні. Її дуже легко заплутати. Тому ми вирішили, в принципі, людям вас варто допомогти інформацію цього шукати, систематизувати і представляти для того, щоб ви нарешті могли собі висновки. І легше жити в цьому напливі широкий. Відповідно, для того, щоб люди не витрачали надто багато часу на це все, ми їм допомагаємо. Значить, наша перша сторінка буде виглядати тут категорії, тут основні зараховані новини. Але тоді, коли ми переходимо до якоїсь конкретної новини, тобто отут в цьому довгому списку, де є новини, наприклад, за годину, день, тиждень чи там інший довший період, коли ми вже до конкретної новини беремося, тоді вона нам може пропонуватися. Перше, сайта найбільш була переглянута з попередніх договорів, далі тільки менш переглянуті, але ми маємо знову ж можливість їх співставити. І сюди ми беремо думку експертів. Багато експертів на тій місці давно працювали різними ресурсами, нам просто треба краще до цього віднестися, серйозніше вже взяти. І ці, наприклад, там блоги чи експерти, сторінки просто рахувати вже за своїм алгоритмом і додавати сюди до нашого діалітету. Далі ми кожного дня робимо сюди глибину, свою таку певну історію, яка запам'ятовує основні новини по даній темі і нам додає оцю перспективу ось, додає нам перспективу, яка нам далі ще пояснює, які там речі могли відбуватися стосовно девальвації юаня, наприклад, рік тому. Ми про це знаємо. Ми знаємо тут стосовно девальвації юаня, що мені написати там ТСМ, що мені написати кореспондент Форд. І тут ми можемо вже дізнатися від якихось експертів, а що це означає, якісь там торговельні війни, девальвація юаня, тобто це юаня, це валюта, і чому китайці такі війни. Це все зможемо тут дізнавати. Це подумано. Для реалізації технічної, в принципі, нам, ну як тут мені програмісти плюс-мінус нам підказали, ті, які тут були, потрібно залучити буде RSS сайтів, які ми потім мову програмування Python, потім також можливо PHP, і будемо парсити, звичайно ж, їхні дані, ну, тобто з тих основних сайтів. От, це основне по технічному. Як ми будемо виходити на нашу аудиторію? Тобто наша аудиторія основна це, звичайно, просунуті юзери або вже ті самі журналісти, які хочуть якось поцікавитися. Для того, щоб виходити на наших просунутих юзерів, ми подумали, в принципі, розмістити якісь нативні спецпроекти на таких вже існуючих сайтах, як ціна держави, стоп-фейк, слово діло або АІ також, чи на якихось нікого лайфстайлах, хоча це вже таке знаком питання лайфстайлах, тому що на іншому орієнтується. Плюс це відео, ну таке, яке буде також просуватися в соціальних мережах, зрозуміло. Відео в ідеалі вірусне, ну поки в нас немає геніальної ідеї вірусу цього відео, але в ідеалі воно б мало бути вірусне. От. Далі ми переходимо до п'ятого пункту, це бюджети і терміни. Ми, знову ж таки, не маючи технічного персоналу в нашій команді, трошки погано орієнтуємося в цих цінах, але приблизно це як мінімум від 3 до 6 місяців, і це від 200 тисяч гривень. Ну, така дуже уявна ціна, бо в нас немає технічного персоналу. От. І на чому ми можемо заробляти, тобто одне із бачень, це не проста от реклама, яка банерна чи якісь такі виставки. Було б класно заробляти на спецпроектах і на нативній рекламі на довготривалі перспективи. Тобто подати контракти із, ну скажімо, рекламодавцями на довгий період і вже відповідно з ними співпрацювати, їм надавати ці якісь нативні речі. А для того, аби стати актуальними, як було для нас зауваження, значить, ми представляємо рахування, правильно? У нас є певний алгоритм, який рахує, ми це все показуємо. Для того, щоб люди нам почали довіряти і так далі, зрозуміло, ми беремо не заангажованих експертів, і це вчимо неправильно, ніхто навіть не докопається до журналістських стандартів. Але ми також на основі своїх вже ринкованих новин можемо робити вже свої, наприклад, відео